Це Валерій Колор та його команда – художники з Дніпра. На стіні 9-поверхівки на вулиці Перспективній створюють новий мурал. Працюють 4 дні. Я з дитинства рисую, увлікаюсь хіп-хопом, рисую балонами, а мурали і вообще стріт-арт рисуються в основному там балонами. Ну, взагалі рисуються любою краскою, але мені по душі іменно інструмент як балон. Ескіз вуличного малюнка Валерій підготував заздалегідь. Через цвіти тут символізується как бы, природа, а через рисунок именно матері з ребенком то символізується те, що це район дуже молодий, новий, перспективно розвивається, і тут реально дуже удобно как бы, створювати нову сім'ю. Для малюнку графітники використовують якісну іспанську фарбу, що не вигорає на сонці. На цю роботу витратили майже 50 тисяч гривень. Кошти виділив забудовник. Опитані жителі мікрорайону позитивно оцінили графіті. Красиво. Необычно. Полтаві перший мікрорайон віком таки роблять. Це прикрашає наш мікрорайон, наше місто і взагалі така творчість. Ну, мені до душі. Добре ставлюсь, розмальовують. Що цей, що інший малюнок подобається, додає яркості ну, в район. Це не перший мурал художників з Дніпра у Полтаві. Влітку минулого року стріт-артери намалювали графіті «Матір з дитиною у космосі». Наступного тижня Валерій та його команда їдуть працювати у Кривий Ріг. Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.